Усім привіт! 2017 наступив, і це означає, що вже в цьому році Україна проведе чи не найкрутіше шоу в своїй історії. І говорю я про Євробачення 2017. Що ми встигли зробити у минулому році та які виклики перед нами поставить рік, що настав, далі у короткому дайджесті новин за минулий місяць. Євробаченню в Україні бути. Незважаючи на складності з організацією конкурсу, 8 грудня, як власник бренду конкурсу, Європейський мовний союз прийняв остаточне рішення – місто проведення Київ, міжнародний виставковий центр. Таке рішення було прийнято, враховуючи звіт Олександра Харебіна і Вікторії Романової про стан підготовки. У конкурсу є наглядова рада, орган, який контролює і моніторить хід підготовки, приймає головні рішення, стверджує логотип, дизайн сцени і багато іншого. За результатами дводенних переговорів керівництво наглядової ради зробило свій звіт перед виконкомом Європейської мовної спілки. І ввечері 8 грудня було прийнято рішення – зелене світло Україні, Києву та НТКУ на проведення конкурсу. Тому в подальшому не може бути жодних дискусій з приводу місця проведення Євробачення 2017. Ян Оласант, виконавчий супервайзер конкурсу, зазначив, що НТКУ і влада України досягли значного прогресу за останні тижні, а Європейська мовна спілка продовжить контролювати хід підготовки і в майбутньому. НТКУ провело значну роботу за останні два тижні, і ми повністю задоволені тим, що вони представили. А це ідеї по контенту, бюджетам, організаційній команді та загальній підготовці. Якщо ми будемо і далі продовжувати дотримуватися графіку, я впевнений в тому, що ми проведемо три фантастичних шоу в Києві в травні місяці. Він додав, що НТКУ вже завершила створення Core Team, тобто основної команди організаторів. Вікторія Романова і Олександр Харебін були офіційно призначені виконавчими продюсерами конкурсу. Романова приєдналася до НТКУ у 2005 році і була головою української делегації на Євробаченні з 2007 року. Після відставки Аласанії і колективним написанням його заступниками заяв на звільнення, дуже важливим було не підписувати саме її заяву. Гадаю, що збереження Романової у складі НТКУ було просто обов'язковим рішенням, і чудово, що зараз виконавчим продюсером призначена саме вона. Конкурс в надійних руках. Ми вдячні Європейській мовній спілці за довіру. Це одночасно честь і відповідальність для нас. Ми працюємо щодня для того, щоб підготувати конкурс Євробачення в Україні, щоб зробити його заходом світового класу для всіх його шанувальників. Київ і Україна готуються до свята музики, таланту, єдності, чим є конкурс Євробачення. І ми будемо раді вітати фанатів з усього світу в травні цього року. Олександр Харебін працював з 2015 року в НТКУ в якості першого заступника генерального директора Зураба Аласані. Окрім них, Європейська мовна спілка зробила ще одне важливе призначення. Стюарт Барлоу став шоу-продюсером Євробачення 2017. Стюарт – першокласний продюсер, добре відомий всім на конкурсі за його неоцінений внесок протягом багатьох років. Він має великий досвід роботи у прямому ефірі телевізійного мовлення і є частиною євровізійної сім'ї протягом багатьох років. Очевидно, що його знання принесуть користь НТУ у виробництві конкурсу і в цьому році. Ми повинні розуміти, що на сьогодні в Україні немає определених категорій спеціалістів, які потрібні для виробництва Євровидення. Страна не робить Євровидення кожен день, це очевидно. Наша задача – знайти кращих, як в Україні, так і якщо десь якісь сфери, якісь направлення ми не можемо закрити, ми будемо привлекати європейських спеціалістів. Ми ведемо переговори, більше того, частина європейських спеціалістів вже зараз працює з нами. Наша задача – зробити шоу світового рівня. Для цього це буде збірна команда українських і іноземних спеціалістів. В Женеві, де проходила Генеральна асамблея Європейської мовної спілки, українська сторона запевнила, що вже усунені всі перешкоди для проведення конкурсу і що приємно робота насправді пішла повним ходом. Влада гарантувала, що виділить на організацію Євробачення в Україні з бюджету 15 мільйонів євро та 7 мільйонів євро від міста Київ. Того 22 мільйони євро. Це гроші цілком достатньо для проведення якісного і яскравого шоу.
За прикладом далеко ходити не потрібно. У 2013-му в Мальме шведи витратили рекордно малі 18 мільйонів євро, а в минулому році спробували навіть перевершити дане досягнення. Організатори, не соромлячись, відкрито заявляли, що будуть економити на всьому, але якість шоу від цього не постраждає. Так і вийшло. 14 мільйонів євро – лише скільки витратили у 2016 році. Якщо чесно, кожного разу, коли я згадую Відень, Дюссельдорф, Копенгаген та особливо Баку, знову і знову переконуюсь – гроші важливо, так. Але професіоналізм команди організаторів є чи не найважливішим фактором, що з року в рік підтверджують шведи. Адже, погодьтесь, те, що ми бачили в минулому році, було однозначно дуже якісним продуктом з найбільшою аудиторією в історії шоу. Будьте певні, грошей вистачить. І тепер у звичайного киянина виникає питання, а де ж саме в місті можна буде побачити використання цих грошей та в кінці кінців покращення? Що будуть робити на 22 мільйони євро? Зрозуміло, що суму потрібно розділити на дві частини. Бюджет проведення трьох грандіозних шоу та, власне, благоустрій міста з усіма витікаючими. Два тижні тому на черговому засіданні міської ради депутати затвердили програму соціально-економічного розвитку Києва на 2017 рік. До прикладу, в її рамках для якісного проведення конкурсу виділені 4,6 мільйонів гривень на придбання та встановлення інформаційних центрів та павільйонів, 17,9 мільйонів гривень на капітальний ремонт об'єктів метрополітену, будівництво і капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення та архітектурно-декоративного підсвічування, 30 мільйонів на реконструкцію фонтанів на Майдані. До речі, остання сума мене трішки бентежить, якщо чесно. Також в інтернеті з'явилось розпорядження із списком заходів з підготовки до проведення конкурсу, згідно якого всі основні підготовчі роботи повинні бути завершені до 30 квітня 2017 року. Документ великий, і я вирішив вибрати найбільш цікаві, на мою думку, речі. Перше, що мене відразу порадувало, це реконструкція під'їзної дороги від міжнародного виставкового центру до причалу навпроти ЖК «Рів'єра». Фішка тут не в дорозі, а у слові «причал», адже це означає, що ідея з річковим трамваєм таки буде реалізована. І справді, гортаючи нижче, я знайшов підтвердження цьому. А це значить, що з травня, сподіваюся, на постійній основі ми отримаємо альтернативний спосіб транспортування через Дніпро. Якщо ж мова пішла про транспортне забезпечення та комунікацію, цікаво, як буде виглядати дублювання англійською мовою маршрутних показчиків, навіть боюсь уявити. КМДА, якщо ви це бачите, будь ласка, зрозумійте, маршрутка – це зло, від якого потрібно чим скоріше позбуватися. Нехай не на наступний рік, не через два роки, але у 2020 році серед наземного транспорту у Києві просто мають бути лише автобуси, трамваї та тролейбуси. Це саме та схема, яку використовують у кожній країні Європи. Це економне використання, менша загазованість вулиць та, головне, комфортне транспортування. Київ – місто особливої атмосфери. Ну, ладно. На час проведення цієї євровізійної тусовки у місті протягом двох тижнів буде продовжено рух міського транспорту до 4-ї ранку. Майже цілодобове метро? Звучить непогано. Принаймні, ці два тижні можна буде непогано зекономити на таксі. До слова, косметичний ремонт та ремонт платформ очікують деякі станції. Окрім цього, міст Патона та міст метро будуть мати декоративне підсвічування. І, сподіваюся, не якась пародія, а не гірше, ніж парковий міст. Що стосується іміджу та міжнародної промокомпанії, то тут все виглядає дуже завзято та натхненно. Реалізація іміджової політики та організація заходів із просування туристичного потенціалу міста Київ в Україні та, що саме важливе, за кордоном є вкрай важливим вектором роботи. Зрозуміло, що всі інфраструктурні та комунікаційні роботи проводяться не для того, щоб догодити європейцям, які приїдуть сюди поїсти, погуляти та потанцювати, а для нас, українців. Але наповнення бюджету та зростання сфери послуг – ось чим може догодити звичайний закордонний турист. Далеко ходити не потрібно. Візьміть приклад зі Львову, популярного в Європі міста вихідного дня. В даному напрямі у КМДА передбачена ціла купа заходів, таких як виготовлення презентаційних роликів, просування бренду Visit Kyiv в інтернеті, актуалізація та наповнення мобільного додатку Kyiv Mobile Guide, проведення промо-турів для країн-учасників пісенного конкурсу і багато-багато іншого. Одним з перших інструментів просування міста стали публікації в бортових журналах провідних авіаперевізників, що виконують рейси в та з Києва. Так вже в грудневому номері видань авіакомпанії Wizz Air були розміщені перші матеріали про Київ. Надалі у планах до кінця січня представити дизайн сцени у конкурсі
конкурсі взяло участь 4 компанії – 2 українські і 2 іноземні. Це професійні дизайнери, які мають багатолітній досвід технічного забезпечення, різноманітних шоу та орієнтовані на продакшн. Організатори обіцяють, що сцена, яку презентує Україна, також буде вносити елемент новизни і стане ноу-хау для Євробачення. Після того, як буде остаточно оформлений дизайн сцени, буде зрозуміло, скільки ж глядачів зможе в себе вмістити МВЦ. Предлагаем, что до конца года, как мы и обещали, что мы сможем определиться с количеством посадочных мест в зале, с количеством мест фан-зоны. И уже под билетный конкурс, который тоже объявлен, тоже находится в стадии завершения, мы уже скажем о том, сколько мест будет выдаваться и какова стоимость билета. Ми прекрасно розуміємо, що ціни повинні бути прийнятними не лише для європейських глядачів, а й для українців, тому вартість квитків буде варіюватись. Загалом квитки продаватимуться на 9 шоу, 3 прямоефірних, це 2 півфінали і фінал, і 6 генеральних репетицій. На репетиції, звичайно, вартість буде значно нижча. Фінальної ціни немає, адже ще не обраний білетний оператор. Оскільки Євробачення є міжнародною подією, то при виборі білетного агента будуть обов'язково враховуватись можливість претендентів працювати на закордонних гостей, а це офіційні делегації, спонсори, партнери та акредитована преса. Основною вимогою до компаній є наявність сучасної програмної бази, високотехнологічний сайт і системи продажу та бронювання білетів, яка гарантує безперебійність у роботі та безпеку персональних даних користувачів. Аналізуючи попередні роки, можу припустити, що ціна на фінал буде варіюватись від 30 до 250 євро в залежності від вибраного місця. Чи дорого це для України? Вирішувати вам. Враховуючи те, що МВЦ зможе вмістити в себе до 10 тисяч осіб, сума виходить немаленька. Додайте ще 2 півфінали і 6 репетицій, того чистий прибуток НТКУ з урахуванням відсотків білетному оператору може скласти до 3 мільйонів євро, і за них можна тільки порадіти. Важливою подією для єврофанів наприкінці року став старт набору у волонтери. Національна телекомпанія України з 19 грудня розпочала відбір волонтерів для роботи під час міжнародного пісенного конкурсу. Організатори відберуть 750 волонтерів, які утворять Eurovision Volunteers Family. Волонтери допомагатимуть людям, які приїдуть з-за кордону, простими словами, почуватися комфортно під час тижнів Євробачення в Києві. За першу добу прийому заявок організатори отримали більше 1500 анкет від бажаючих допомагати. Більшість студенти, але є серед них найстаріший на даний момент волонтер – 64-річний британець. Якщо ти хочеш бути частиною наймасштабнішої музичної події Європи і володієш англійською або іншою іноземною мовою, приєднуйся до команди волонтерів Євробачення 2017. Детальну інформацію можна знайти, увівши пошуку хештег #VolunteersWanted. А вже не на волонтерських засадах розпочався відбір ведучих конкурсу. Кілька тижнів організатори разом із шоу-продюсерами переглядали відеозаявки потенційних претендентів. В першому раунді прийняли участь приблизно по 10 осіб від чоловіків та жінок, а на прослуховування були запрошені вже по 6 можливих кандидатів. Це конкурс, який збирає сотні мільйонів європейських глядачів, тому одна з ключових вимог, яка пред'являється до ведучого – бездоганне знання англійської мови. Під бездоганним організатори розуміють не тільки вільне спілкування англійською, а й вміння жартувати і імпровізувати. Гадаю, що у лютому ми дізнаємося пару, яка буде вести шоу. Так, саме пару, адже оглядаючись на досвід минулих років, дана формула найбільше припала до душі телеглядачам, особливо після минулорічного Стокгольму. Ніколи ведучі не були настільки важливим і настільки особливим елементами шоу, як Петра і Монс. А організаторам побажаємо обрати по-справжньому гідних. Ну і наостанок новина, яка порадує єврофанів. На Поштовій площі відкрилася площа країн-учасниць Євробачення 2017. Сьогодні кожен з 16 по 22 годину може прийти сюди, зробити яскраві фото навпроти стендів, безкоштовно їх роздрукувати та отримати безліч крутих подарунків від організаторів. Діятиметься виставка до 8 січня, тому гуляючи по Хрещатику, не забудьте спуститися в європейське містечко на Поштову. Ну що ж, друзі, наступною важливою подією в календарі стане 31 січня. Саме в цей день в колонному залі КМДА відбудеться урочисте вручення ключів від Євробачення мером Стокгольму, меру Києва. Маю інформацію, що на даному заході організатори відкриють пару нових сюрпризів. А поки це все на сьогодні. Якщо тобі сподобалось дане відео, не забудь протиснути лайк та розширити це відео у соцмережах. Я це справді дуже ціную. І гарних вам свят та щасливого Різдва, друзі. Скоро побачимось.